Як відомо, в межах населених пунктів таких та взагалі в межах таких міст немає земель сільськогосподарського призначення, які могли б надаватися. Тому зрозуміло, що підтягується ресурс району. Органів місцевого самоврядування висловлюють свою думку, що не можуть погодити питання надання земельної ділянки учаснику АТО, тому що цей боєць не є зареєстрованим на відповідній території.